Минулого року податок з офіційної акцизної продукції склав більше ніж 10 мільярдів гривень, а це майже 600 тисяч старлінків для наших воїнів. Наші податки – наш захист. У марафоні «Час новин» для вас працюють журналісти «Фактів», «СІТВ» та «Вікон СТБ». Мої вітання. Російська армія готується до активних штурмів на Харківському напрямку. За добу ворог 517 разів обстріляв позиції українських захисників, що є рекордом на цьому відтинку. Про це повідомляє оперативно-тактичне угруповання «Харків». Окупанти застосовують артилерію, міномети та системи залпового вогню. За даними української розвідки, ворог нарощує живу силу і техніку, проводить підготовчі заходи. Це може свідчити про намір росіян атакувати. Особливої уваги потребує район Вовчанська, де обстріли найбільш інтенсивні. Сили оборони готові до будь-яких наступальних дій ворога. Військові підрозділи постійно проводять тренування та підготовчі заходи, зміцнюють оборонні позиції та посилюють взаємодію між підрозділами. 28 годин тривала повітряна тривога на Сумщині, і менше години тому нарешті дали відбій. Близько опівдня після вибухів влада Сум повідомила про роботу ППО. Також закликають людей терміново здавати кров. Росіяни посилено тероризують регіон уже другий день. Через обстріли 21 населений пункт залишився без світла. Вибухи загалом майже 100 гриміли напередодні і в обласному центрі, і ще у 9 громадах. Лише завчора на території Юнаківської громади вибухнули 11 кабів, а сьогодні в нічному зведенні повідомили про ще 16 кабів та активні пуски на громаду тривають. Українська ППО теж працює ефективно, повідомив в ефірі марафону очільник обласної адміністрації Володимир Артюх. Напередодні знищили гелікоптер, балістичну ракету та два безпілотники. У 5 громадах Сумського району починається обов'язкова евакуація. Наводив російські ланцети на Миколаїв. Служба безпеки України затримала інформатора, який співпрацював з росіянами. За його координатами окупанти готували нову комбіновану атаку на обласний центр. Цілями ворога були зосередження особового складу та бойової техніки Сил оборони. Зрадником виявився 53-річний місцевий житель, який працював будівельником, а заразом встигав тримати зв'язок з агентом ФСБ в окупованому Донецьку. Чоловік постійно об'їжджав територію Миколаєва та відстежував геолокації Сил оборони. Отримані відомості зловмисник відображав на Google-карті і передавав ворогові. Затриманому загрожує до 12 років тюрми. Відчути себе пілотом бойового дрона, що вишукує ворогів і вражає цілі, але в комфортних умовах. Наступні кілька днів може кожен охочий запоріжець. У місті триває реалізація армійського проєкту «Дрон Форс», що має на меті знайти здібних і насамперед охочих долучитися до війська та стати оператором БПЛА. До того ж, у тій бригаді, на яку вкаже сам претендент. Зменшить швидкість, вирівняє. Це не дуже легко на самом деле. У VR-окулярах 27-річний рятувальник Максим орудує безпілотником на симуляторі. За його першим польотом на екрані спостерігає досвідчений дронар та поблажливий інструктор Олександр. З першого разу ніхто правильно не робив. Максимальна моя навичка – це гра на Xbox. Регулярно дивлюсь відео з враженням техніки, логістики. Офіцер ЗСУ та інструктор проєкта «Дрон Форс» пан Олександр каже, за його спостереженнями, менше половини охочих стати пілотами мають необхідні навички. Десь 40 на 60. 40 – це мають вже якісь здібності і навички, 60 – що треба вчити. Перше – бажання, друге – це вміння швидко навчатися, третє – це дисципліна. Проєкт Міноборони «Дрон Форс», кажуть рекрутери, це один зі шляхів долучення людей до ЗСУ у різних містах. Кожен, хто хоче спробувати себе у якості бойового пілота дрона, має такий шанс. Тут повістки не видають. Наша мета – відібрати тих людей, які зможуть опанувати цю професію і здобути фах пілота. У них є змога спробувати себе, політати на симуляторах, на різних типах симуляторів. Люди тут зможуть попробувати з'ясувати, це їх чи не їх, вийде у них, не вийде, подобається, не подобається. Той, хто вирішить долучитися до війська, може за бажанням обрати підрозділ. Вони ось самі обирають, куди вони хочуть, де вони проходити службу. А ми вже робимо повний супровід, тим паче, що в нас є свої навчальні центри. «Дрон Форс» вже навідався до Львова. Після Запоріжжя, ймовірно, кажуть, рекрутери, буде столиця. Дізнатися про проєкт можна у соцмережах. Побачу рекламу в інстаграмі. Або через смс-розсилку. З 6 по 9 проєкт
Drone Force. Рекрутерка пані Олена так само отримала таку смс. Каже, існує ще практика періодичної розсилки повідомлень українцям із пропозицією завітати у такі центри. Люди дзвонять, цікавляться, чи можуть вони спробувати. Якщо людина звертається до нас, ми пропонуємо одну або декілька військових частин. Ми підшукуємо їм відповідну вакансію за тим напрямком, де вони фахівці. Що до нас можна звернутися не лише прийшовши сюди, а просто прийти поспілкуватися, а далі заявку і вже все спілкування, відбір пройти в форматі онлайн. І це саме такий найпопулярніший варіант. Максим, спробувавши себе пілотом бойового дрона, зізнається, поки міняти професію надзвичайника не планує, але й не зарікається. Можливо, спробував би в майбутньому політати не на справжньому FPV, тобто фізично вже. Андрій Борщів, Артем Деженков, Факти СІТВ, єдині новини. Напередодні спецпризначенці підрозділу «Артан» і морського центру ГУР Міноборони здійснили наліт на Тендрівську косу у північній частині Чорного моря. Розвідники знищили техніку, особовий склад і фортифікації окупантів. Спецпризначення відмінусували ворожу броньовану техніку, комплекс РЕБ, а також зруйнували фортифікації росіян. Під час бою загарбники зазнали втрат серед особового складу. Це не перший успішний активний захід бійців ГУР на окупованій росіянами Тендрівській косі. Це вузький острів завдовжки майже 65 кілометрів. Він розташований у північній частині Чорного моря, неподалік тимчасово окупованого Криму. Підтверджений факт убивства росіянами нашого військовополоненого з бригади «Азов» Олександра Іщенка. Про це повідомив на своїй сторінці в соцмережі заступник командира бригади Святослав Паламар із позивним «Калина». З дозволу дружини загиблого він опублікував документ із результатами судово-медичної експертизи, де зазначено, що Іщенко помер внаслідок шоку від множинних переламів ребер і закритої травми грудної клітки. Коли саме він зазнав ушкодження, встановити не вдалося. Паламар пристрасно закликав усіх високопосадовців, дипломатів і правозахисників інформувати усі міжнародні майданчики про вбивче поводження росіян з українськими військовополоненими та цинічне порушення Женевської конвенції. Нагадаю, 31 липня цьогоріч стало відомо, що Олександр Іщенко помер у СІЗО в Ростові-на-Дону. Офіційна дата смерті – 22 липня. Йому було 55 років. Олександр Іщенко служив водієм у бригаді «Азов» і навесні 22-го у Маріуполі потрапив до російського полону. На Харківщині поранений 62-річний чоловік. Напередодні ввечері окупанти вдарили дроном по селищу Козача Лопань. У цей же час росіяни завдали удару по Івашках Золочівської громади. Зайнялося в одному з будинків. Внаслідок удару по Куп'янську згоріло обійстя і житловий будинок. Тим часом Харків оговтується після ракетного російського обстрілу. Напередодні загарбники вдарили по середмістю Іскандером. Один загиблий, 12 постраждалих, зокрема і немовля. Під удар російських терористів потрапила поліклініка, житлові будинки, автомобілі. Я завжди думав, що треба закрити уші, вірніше, закрити уші і відкрити рот. А це, ну, це молниеносно відбувається. Тобто ударна хвиля, всі падають і стекла летять. У дерматолога міської поліклініки Павла Маргарета саме був прийом, коли пролунав вибух. Російська ракета прилетіла в сусідню будівлю. Його разом з пацієнткою знесло вибуховою хвилею. Обох поранило осколками. Я сиділа тут, вона сиділа тут, і ударною волною отак, отак воно все впало. От такої не було. Ну, порізала шкіру, ну, стеклами тільки порізало. 10 ранку, час пік для поліклініки. Тут перебували й дорослі, й діти, розповідає лікар. В медзакладі винесло вікна, пошкоджене обладнання. Припарковані поруч автомобілі понад 25 завалило будівельним сміттям. Постраждали будівлі довкола, офіси, гуртожиток, вишу, 15 житлових будинків. Спалахнула пожежа. Оця решітка летіла звідтіля, решітка, упала вона якраз отут. Пошкодила вона, от удар був сюди, і отут вона лежала. Вікна повибивало, вікна побило рами. За останніми даними, відомо про одного загиблого та 12 постраждалих, серед них 8-місячне немовля. В дитини гостра реакція на стрес. З-під завалів однієї з будівель рятувальники дістали 5 людей. ДСНС разом з комунальниками розбирали руїни. Десант двірників розчищав вулиці. Закривати вікна допомагали волонтери. Зараз наші комунальні установи працюють над
всім цим, що накоїв російський агресор, будемо відновляти прийом у поліклініки. Для того будемо забивати вікна, обстежуємо дах, всі комунікації, на щастя, поки що цілі. За знайденими на місці уламками правоохоронці попередньо встановили тип ракети, якою російські терористи обстріляли серед містя Харкова. Попередньо для вчинення цього воєнного злочину росіяни застосували ракету «Іскандер». Зараз триває огляд місця події, вилучення частин боєприпасів для встановлення точного типу озброєння. Злочин розслідують як порушення законів та звичаїв війни. Тетяна Доцяк, Олександр Миронюк. Факти ICTV. Єдині новини. Агресія проти Грузії та України – це лише епізоди багаторічної імперської політики Росії, який не місце у 21 столітті. Про це заявили в українському МЗС у день 16-ї річниці початку російської окупації частини Абхазії та Південної Осетії. Зазначили, що Росія має вивести свої війська із суверенної території Грузії, адже російська окупація перетворила ці грузинські регіони на сіру зону, де панує беззаконня, відсутні перспективи, нехтують права людини. У заяві йдеться, що російський імперіалізм полягає у глибоко вкоріненому шовінізмі та зневазі до інших народів, до міжнародного права. Україна підтримує незалежність, суверенітет і територіальну цілісність Грузії та рішуче засуджує загарбницьку політику Кремля. НАТО закликає Росію вивести війська, які вона розмістила в Грузії без її згоди. Південна Осетія та Абхазія є частинами Грузії, попри багаторічну окупацію, зазначила речниця Альянсу. Головний дипломат Євросоюзу Жозеп Борель засудив окупацію і закликав до мирного розв'язання завершеного конфлікту. Віце-президентка Камала Гарріс уже офіційно кандидатка у президенти Сполучених Штатів Америки. І за даними соцопитувань серед виборців встигла випередити суперника-республіканця Дональда Трампа на 3%. Представниця Демократичної партії обрала претендента на посаду віце-президента, конгресмена від Міннесоти Кіма Волза. Він засуджує російську агресію та підтримує Україну. Докладніше дивіться далі в сюжеті. Доброго ранку, губернаторе. Доброго ранку, пані віце-президент. Я хочу, щоб ми зробили це разом. Чи згодні ви стати моїм партнером на виборах? Для мене це честь, пані віце-президент. Ви повертаєте країні радість і ентузіазм. Цим знятим на телефон відео віце-президентка Камала Гарріс офіційно представила свого напарника у перегонах за президентське крісло. У минулому шкільний вчитель, колишній військовий, конгресмен, а нині губернатор Міннесоти Тім Волз, тепер офіційно кандидат у віце-президенти Сполучених Штатів від демократів. Відтоді, як я висунула свою кандидатуру, я прагнула знайти партнера, який зможе допомогти побудувати світле майбутнє нашої країни. Лідера, який об'єднає нашу націю та вестиме нас вперед. Борця та патріота, який вірить у свободу та справедливість. І я знайшла його у штаті Міннесота. Губернатору Тіму Волсу 60 за плечима, в нього понад 20 років служби у Національній гвардії, роботи шкільним учителем і тренером з американського футболу. Політичну кар'єру він розпочав 2006-го, коли несподівано переміг на виборах до Палати представників Конгресу Сполучених Штатів як кандидат від демократів у Міннесоті. А після цього повторив це ще 5 разів. 2018-го Тім Волс виборов крісло губернатора і відтоді ще 4 рази переобирався на цю посаду. Тім Волз був учителем і наставником, про якого мріє кожна дитина в Америці і якого заслуговує. Він надихає людей на сильні вчинки і великі мрії. І саме такий віце-президент нам потрібен. Тим часом самі американці відзначають харизму і щирість нового кандидата у віце-президенти. Він говорить відверто, він говорить правду. Він не прикрашає речей, він не говорить тобі те, що ти хочеш почути. Я думаю, що все це притаманно справжньому лідеру. Тім Волз з першого дня підтримав Україну в війні з Росією. Саме його штат одним із перших обірвав усі економічні зв'язки з державою-агресором. Він припинив усі бізнес-контакти державних компаній з росіянами і від імені Міннесоти уклав угоду про співпрацю з Чернігівщиною. Амбасадорка України у Сполучених Штатах Оксана Макарова називає Волса беззаперечним другом України. Я навчився мистецтву компромісу, не зраджуючи своїх цінностей. Як губернатор Міннесоти, я використовую цей досвід, щоб долати виклики, з якими стикається наш великий штат. І ці цінності я принесу у Білий Дім.
Сама ж Камала Харріс вже офіційно кандидатка у президенти від демократів. Її підтримала абсолютна більшість делегатів партії країни. Результат у 99% підсумував п'ятиденне голосування, яке проводила політсила. Тепер висунення Харріс має формально підтвердити з'їзд демократів 19 серпня. Тим часом нові опитування показують, що віце-президентка збільшив відрив від опонента Дональда Трампа. Розрив між кандидатами нині становить уже 3%. Камалу Харріс готові підтримати 51% виборців. Нам є над чим працювати. Нам потрібно виграти ці вибори. У нас є імпульс. Я точно переконана, ми зможемо перемогти. Наша кампанія – це не боротьба проти Дональда Трампа. Це боротьба за майбутнє нашої країни. У команді ж кандидати від республіканців тим часом заговорили про потребу просувати прийнятний мир для України. Про це заявив кандидат у віце-президенти сенатор Джей Ді Венс. Натомість сам Дональд Трамп анонсував велике інтерв'ю з винахідником Ілоном Маском. З ним зустрінеться наступного понеділка. Вероніка Бойко, Факти, ICTV, єдині новини. Наразі це все, але марафон не спиняється. Наступний випуск новин дивіться вже о 16:30. Побачимось. Підписуйтеся на наш канал, ставте лайки та залишайте коментарі, щоб допомогти нам донести важливу інформацію до більшої кількості глядачів.